Пісень птахів і зінкої зустрічаються світанком світанок, бо це вік та життя твого ранок. Чарівні юні дивиться сьогодні. Отже, сам лист. Звертаємося до вас не вперше, бо дуже любимо і поважаємо вашу передачу. Тож сьогодні хочемо привітати дорогу нам людину, любого чоловіка, її батька, дідуся, дорогого свата, Рудика Петра Миколаєвича і золотим ювілеєм. Народився, проживає наш іменинник у селі Молдовка Голованівського району. Зимних літ працює Петро Миколаєвич у механізації. Неодноразово його портрет прикрашав колгоспну дошку пошани. І не дарма, адже ставиться він до роботи дуже добросовісно і сумлінно. Але знаходить дідусь час і для своїх любих онуків – Олешка та Сергійка, які ростуть дідусеві на радість і втіху. Тож дуже пишається ними дідусь. Любий наш, прийми найщиріші побажання з нагоди твого золотого ювілею. А ми хочемо сказати, що 50 – це зовсім небагато. Це в житті коротка і світла мить. Дичому цю ювілейну дату при здоров'ї сотню літ прожить. Тільки гарно і щасливо жити. Геть, вітри з дороги і холоди. Хай зима вам буде добрим літом. І сонцем посміхається завжди. З повагою і любов'ю, дружина Паша Васильівна, дочки Алла і Ліля, зяті Юрій та Олег, онуки Олешка і Сергійко, свати Іван Юхнювич та Катерина Макарівна. А зараз музичний сувенір для золотого ювілея. На краю села хатина, загляда в вікно смерека, що гадав, хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смерако, розкажи мені, смерако, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смерако. Ой, смерако, розкажи мені, смерако,
Щасливим буде свято для іменинників, хай щасливим будуть усі дні. Все, тепер можна вже. Так, ну все. Покажіть щось. Віра, кажіть щось. Що ви там чіпляєте, покажіть. Дякую. Не замітив. Тренувався. Удома іменин, здравствуйте. Забули цей листочок із словами. Ну що так, а ну? Ні. Та надо було. Продюсер Чіпрейський, автор сценарію Елісон Робінс, режисер Марті Парсен. Всю касету. Петрусь, даруємо вам ананас. Хай наступні 50 літ у вашій родині все буде гаразд. Спасибо. Спасибо. А мать тебе так, ты же стоишь, ты вот где уже это самое. Ты где краска из вина? Поблег, зачеревать. Да, спасибо. Да ничего, спечати на дробить, а тебе... Ну на 50, то я уже... Ні, я викую, викую. Це не годиться. Трохи цементу додавили. Так, так. Я б ніде треба було поставити на ліжанку. Він відійшов, розкрутив. Байдуже, я так. На двічір'я. А потім полює. Я раз відкривав, вони в хату нести дує. То буде. Чуть зразу. Газеті перед Новим роком. Було в газеті написано. Я з вашого дозволу. Подумайте про завтрашній день. Якщо п'єте горілку, значить не запивайте шампанським. Правильно. Щоб не боліла голова. Юля, ти що будеш? Та в мене якась попа. А все остальне в тебе є. Онуки в тебе є. Я саме головне. В тебе є. Я саме головне. Спасибо, да. Здоров'я. Що ти є? Що ти є? Саме головне, що я є. Мир над головою і в сім'ї, і між нами всіма. Учора той дуже багато тостів розказує, але я ні одного не запам'ятав. Що ми вам бажаємо довгого віка при доброму здоров'ї. Вам, жінці, дітям, внукам, батькам, хто остався ще, всім-всім, всій родині.
Бачите, не розказуй, бо пленка кончиться. Спасибо. Другу хай здоров'ячка і всіх благ. Дай Бог. Спасибо. І я це і ще 50 і фото. А там як Бог. Так, це тільки половинка. За все добре. А ще половина, друга половина. Ми закажемо столом дожні. Так, так, так. Це перші 50, а другий це. Щоб усе було хорошо. Ти емблему виконуєш. Так, так, я емблему зроблю лучшу, бо то... А я ж не знав, ну звідки, як прийшли. Може, казали, матюки, ми не чули, тут нам геть байдуша. Така, Олешка, покидай вікно. Відки, я кажу, Олешка, ти сиди. Тобі не положено. Солоне їсти. Кажу, Олешка, ти сиди. А Олеля, от бач, світиться. Хто? Що тобі казати, це вже тільки гріх. Бери наш скромний подарочок. Думав, що взяти тобі рівня, щоб ти до доярок держався хорошо, але пожалій. Я тебе п'яшка потеш. Не монтажно, Петя, я для тебе яка друга дар. Кока, ти... Це, щоб геть нічого не буде їсти давати, то хоч пісенею щось украв та сам їв. Будьте здорові. Ще 50 і хватить. Саша, дивись у камеру. В камеру дивись. Якщо твоя обусловка влізе. Якщо влізе, так. Куди? Що я так далеко не лізе? Тоді я пройду за тобою. Пройдеш, як ти вирішиш? У вас же революція була? 20-го. Ну, у нас нічого. Там тут затки. Так, сідайте до гори. Так, Надя, туди сідайте до гори. Коли ти вже жінкою одразу в гості прийдеш? Ну, мені що? Якраз брат приїхав під гори цим. Коняк. Кав до нього, я чудо брать коняк, у вас знайде по коняку. Ну, беріть, давай. Куди він там прийде? Давай, гайдай. За здоров'я. Все добре. Він вийде. Пашечка, тобі тільки морським тостом. Понятно. Мені вже Саша Тоя на вухо шептав. Хай буде добре. Я розкажу, так. Давайте. Щоб ми ж усім було добре. Щоб ми прожили ще 50 років. За це. Добре, ждіо, Саша, ти ж. Так, мамо, давай. Все добре. Ми вже трохи обрикували. Все, давай. Трохи на іншого говорили. За кого п'єте і вперед. Що? Йому? Так. Я йому вже казав, хоча б не повстидався. Пашим стидаю, стидаю. Щоб ми прожили в мирі, в злагоді. Щоб вони таке уважали одне другого, хоч до смерті. А тоді вже не надо. Так, а тоді вже не надо. Щоб їм заходи і ферми ти держав. Щоб до мочики. Щоб вже сократили, вже сократили. Петя. Вже сократили, що ранчити не надо. Дуків теж. Ну чого цей указ ранчий не прийшов, щоб буде сократили? Щоб дожили цей... Щоб ще поспитали внуків, оженили. Так. І правнуки дожили. Так. Дожили правнуки, а я? Правнуки не знаю, а... Все добре. А це... А це хочу, а це хочу. І правда. Мася, а ти що так трохи? Женили, дождались про правду. А що ти ж на нього більше? Знаєш, ні. Дивіться, це... Поздрав дідуся, давай, поцілуємо. Привіт. Ну, давай йому, привіт. Поцілуємо. Каже, поздравляю. Каже, поздравляю. Каже, дай зелені, тоді поздравлю. Ну, скажи голосно. Ото той дід перебив. Каже, поздравляю. Все. Поздравляю. Дідуся, так? Я співаю, дідуся. Це щось таке? Мамочка моя. Спасибо. Каже, щоб ще моїх онуків бавив. Каже, дідуся. Де він їх на що? Правильно, молодець. Все. Я чекаю, А хто це такий? А ви почекайте, закриває на кухні. Добрий вечір, подіємці. Добрий вечір. Добрий вечір. Вас і вас 50-летієм, щоб ще 50 років прожили. Спасибо. А остальне вже то вже. Так. Як хочете, так? Як Бог дасть. А остальне до молодиці. Так? Це не Бог. Спасибо. Спасибо, Сваха. Сваха, ми разом ще справляємо. Так, Вася, ти дай мені таку спеціальну. Спасибо. Добре, давай. Добре, щоб ще хоч раз, поскільки. Спасибо.
Привет. Помахай рукой. С днем рождения. Девушка, обожаю вас. А можно и больше, да? Можно, если осторожно. Ну, помахай рукой, дедушка. Сюда дивіться, дивіться. Помахай рукою. О, дивіться всі сюди. Казав, та є сапог якийсь. Я її часто свинею казав, ти ж без З днем рождения тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения, папа! С днем рождения тебя! Набирай воздуху, загадывай желание. Давай. Дай! Добре! Ну-ну-ну! Барабані не грати на бас, сідай. Юрка, нам відкрий, бо ж нам не буде, що ви. Добре, добре. А це ви візьмете. Час, час, хай нас. Ні, хай вона сідає. Вася, чекай, на дорогу. Ну я же ж писав. На коня. Добре. Час, час. Давай. Дорогі, дорогі. Побажати йому щастя, здоров'я і всіх благ. Ребята, дивіться, тут я їду. Ви ж мені брата тут не обійшли. Ну, малесенька. Дай моє здоров'я. Вона ж тільки народилася. Ну що, разів три кинемо у сніг, а тоді принесемо тобі на кровать. Так? Ви купаєте, купати ж треба, конечно. Спасибо. Хайда. Зараз не буду я воду грити. Так, Федя, ти сиди, я вибігнемося. Я щас віддам. Я щас віддам. Так, тільки ж окно надо. Беріть усі. Хайда, хайда, беріть. І всі до дна. Давай. Хто ж таке до мене ставить? Ну, хто до дна, той до дна. Давай, Вася, ти сюди. Щастя в нього вже є. Витя, не можу зок попереть. Так, що здоров'я? Мочу взяли. Так, шарик. Дивна. Це ж не розумію. Перших 50, дай штук. Будьте з цим днем здоров'я. Добрий день. Добрий день. Дай іменінні. Спасибо. Там було чути за кілька. Я вже випила, я вже біжу за кусок. Хай я розумію. Папа, здоров'я. На здоров'я. Я йду до тебе, чула ж би? Так що, мама, втік від мене. Ой, не надо. Зараз, мама, на кухні так для тебе вистіряти. Это я решил за відкривачкой. А то візьміть вбити цей шинку, а потом процедіти де допити. Ти їстиш? Да, тобі ще. Та ти ще це? На, гаманьку. Не хочеш піти, можеш піти, тьотя. Ваше, тільки що поїхав. Ваше, тільки що. Щоб він був здоровий. Тільки що поїхав. І Тамара й був? Так. А тут сиділа Тамара. Алла, вертайся сюди назад. А я знову витримаю. Вона й знову витримує. Вам уже можна пити. Ти ж чудово розв'язку можна. Ви істо п'яне приходять. А ти після риби, тебе треба концертувати. Так, так, так. Я
Я зараз Ну вони бачите, не бачите, якби якась дома, ще покинула. Та я не було б не могли тільки приїхав би трактором. А ось я хотя. Ну що? Ну що, Петя, віки здоров? Давай. Я всі хочу ходити. Біжи тобою, дай віду чи що? Не можеш йти? Привіт, мамо. Привіт, мамо. Покажи, привіт, мамо. Привіт, мамі, покажи таку ручку. Покажи, привіт, мамі. А по цьому дідуся? По цьому дідуся, ну, зніми по цьому. А дядька де знімати, дивись. Дай перенесу, щось ми ще поїхали. Так, щоб я тебе бачив. Папа, поздравляю тебе з днем рождения. Я не знав, що це пікарні. Що це в тебе вже є? Вже яке є? Ви хороші, так. Щоб тільки ще здоров'я було. Ще до другого 50-ліття ми дожили. Це нас і то, щоб ми вас пройшли 50 років. Все ті на 50 год, що ви тут двох уже сиділи. Як матрула, то ти не має, що тобі капало, я там знаю. Це ж мені. Ми жили. Синюка, здорово. Добрий вечір. Здорово за Богом. Будьте сим днем. Так, ти щоб знав. А ти добрий вечір. Давай. Ну що, Сладу, поздравляємо вас з 50-літтям. Віхай здоров'я на старість придурку. Щоб у здоров'ї достаток, я руки кривив. Щоб питати здоров'ї. Оце воно. Ну, Свату, з цим днем щастя, здоров'я, що ще раз, сіньки і хватить, і онуки на ноги поставити, і щоб діти вони жили. Ти ж рядна. Тебе бачив усе недавно. Спасибо. Спасибо вам. Спасибо. Та й дзвонили відте, щоб... Вони казали по телевізору, що дійсно вони з Молдови і з Межирич. Да, вони тікають. Тут наоборот не гаряче. А що, грубо горить? Я вже так не хочу руку дати. Грубо горить? Ой, на горі два тістикарки, коли подає двері. Та й селили до купі. Що це? Саме головне здоров'я. Ти хворів, так, трошки? Загнало, так? Ти притурається дуже, як 50, ти вже вони... Так, почав кривитися. А ні, він це від сьогодні, завтра він не буде. Це перша половина, а ще дві? Так, ще ж тобі треба... Ще ж тобі... Я
ти цю пісню заказував, так? Да? З мене. Да. Да? Гарно, коли хлопці співали, я чую. Ой, дівчина, здоров'я і все саме моє. Зато все буде. Ой, здоров'я, коли ти мене пісню, ти малий зіграти. Я що не співаю? Я співаю. Де стакан, де стакан? Ой, дівчина, я. Ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я, підеш ти, і вийду я, там чина цілувати начина, а я, дочка, мамчина, цілувати навчена. Ой, на горі два думки, два думки, Юлія, два думки, а тиші не розбілися, тільки я в цей вечір засиділася одна, ходи на свідання. Скажи, бо вони не розуміють. Давай, Юля, давай.
Роме, кар заховати. Не можеш налякати, не можеш налякати. Не треба лякати, так? Такого іспугаєш. Та тут уже налякані, аж боже мій. О, о. Ні, в нього є десятки. Ні, наше у нього. У мене нема. А коли було? Все десятки в кого. Ого, акуратно. Козирна пішла. Акуратно. Все правильно. Козирна на козирну йде. Ну да, все правильно. Бубну, в бубну. А що, все правильно. Там же козирну треба дам, мудак. Попробуй. Попробуй. О, нема, один є, дама червона. А у тебе є ту кар, Коля? А є. Вагон? Мульйон і маленька тележка. На, давай. Випало, випало, Все зробимо.
Глянь. Далася, дядя, немає. Він має карти. То він карти. Дав мене карти. Ні, він на собі гулі. А ти... Я хочу зачитати дідусі поздравлення. Дідусю, поздравляю тебе з першими тисячоліттям. Бажаємо тобі ще прожити скільки років. Дожити ще до наших правнуків Олег і Сергій. Цілую тебе, дідусю. Цілую тебе, дідусю. Поставили! Поставили, цілую туди. Там нічого немає, там стола немає, нічого немає. Нічого немає. Гуляють там а? Повним ходом. Передавайте привіт, папа. Папа, привіт тобі, все тобі самого найкращого. Давай, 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 давай! Ага!
Король є. Та вони ту і ту на козир можуть. Так немножечко так і що. Рольник. Тут ще є. Чого ви спішите? Що ви спішите? Та такі карти, хлопці. Ви спішите все. Ну та ти не ту кинув щось. Та ти ж мішаєш в оцені. Хресті не було і зараз би раз влистив би. Куди влистив? Що ж, це не знаєш, ти бачиш. Слухайте, ви тут поцадіте. Ви ще не вчадили. Та ні, ми ще стоїмо. Ви не ходіть тут. Бо ви бачаєте. Я не хочу, я не мішав, бо так ще трошки та йду мішати. Ви собі не ходите. Наливай кось. Ми виходимо, так? Ходи, Краса. О, это ж последний погон, а ты уже... Ну, я б думал. Возможный вариант. Что там? Позираешь? Да нема что? Да я же... Я же три раза сказал, Коля, дай. Воду наливайте. Коля, дай. Да. Графина. Да не, ты что? Давайте просто. А, хватит нам, эх, жадно. Я до дому не хочу жінки будити. Я там куда-то надо, чтобы какие-то бухгалтеры. Надо вам. А я уже на все, спасибо. Вот, сколько вам, помнят? Ой, все правильно. Вы думаете, все равно. Да. О, вот это так. Вы не варились себе домой. А як це, як її звати, що? 30-летний калач. Сватрий, ну... А сватрий, що? Де? По проценту. Де в нього? Де є? Сама повніща. Да. Айда. Антош. За нашого свата, щоб був здоровий. Ще раз, 50 років прожив. Ну правильно! Спасибо. І по чужих молодих заходив, щоб ще. А я не так казав, щоб ще. Ти стільки що прийшла, що ж ти деш на роботу? Хотіла, що не будь. Мам питає, бо знає, що вона не варила, якщо така стих була. Ти трошки прикусила. Мам каже, що ж ти їла. Вона трошки перекусила. Мама, а мама моя така, що вона скаже, а що в тебе каже? Ну, 30 років, тут два вип'ю, аж три. Перекусила. Тьоті, дай, можна я вам поможу картошку залити? А мама каже, Антос, тебе ж, блядь, покормити, лучше вбити. Кай не треба мені ні картошку забити. Іди, кай, щоб я тебе не бачила. Ти така, кай, прожорлива. Колі добавляємо. Колі добавляємо, що ти стоїш? А ти що? Давай, запустила. Я не знаю, кому ж вбити. Можна привіт передавати прямо сюди. От вбити. Не по це. Це в камеру, це ніхто дивитися на вас. Оля! Метя! Давай, за твоє здоров'я, щоб ми ще не раз це пили за це. Все, давай. Щоб за тобі півряшки діли до нього. Все правильно. Що скажеш? Дай Боже. Еще трохи, потрохи же. Дай Боже, выйду. А, а, винна. Я ему сочувствую, не тепло. Не мешайся тоді. Бере хазяїн, розвертає голову в цю сторону, думає, мати побачити. Ну да. Дивись, він подивився. Каже, о, хлопці, от я навернув такі обличчя, як у мене. Все які? Що тиждень туди голові стоять, а тиждень сюди. Все правильно. А, дядя, це я чи не перший раз. Так що ви жити, день поснідайте, повечеряйте, я ж на п'ятий день. Може, й попаду. Слава, слухайте, я в тій зоріньці, а хто варив снігу качав? А я б сказав, не хлопці, Петра нема, та хлопці качають. Він за столом, а мене качають. Ну да, я тоді поняв. Наливайте, так? Давайте, Петя, свати, давайте, гайда. Давайте. Бери. Щоб це холодно було, щоб хати. Так, все. Яке здоров'я, мамо, чоловікові. Ну, то і зберемо.
жарко, не вживайся. Принесетешь. А тебе жарко, что-то за дьявол. Здоровья и удачи. Спасибо, Слава. Чтоб не жили еще до золотого юбилея. 25 мы уже прожили, га. И я лито. Лито зимнее. Я до дьявола. Да, да, спасибо. Ні, сто це багато. Ну, 25 хватить. Ні, що, це 75 на підводі? Ну, 25, а тоді буде далі. На екрані скільки ти свічок зняв? Поняв? Мука прижарила. Нормально. Я ще дві ось. Андрій, оце не з сторони. О, а свічки де? Тікай. Тікай, ти, а не я. Куди? Ми посчитали рівно 50 свічок. Скільки? Рівно 50 свічок. А що це значить? 50 свічок. А чому 50? 50 років і 50 років, 50 свічок. О, це тепер зрозуміло. То мені треба було віддати, тебе сам з'їж. Що в мене за дідусі? І це дідусі теж. Я дідусі теж. Так, а нащо ж він спечений? Підожди, ну хватить його якраз. Ради Бога! Добре. Добрий торт і ця дитина. Та й всі їдять! Нащо ж він спечений? Та всім хватить, Боже мій. На, Ліля. Вчора в Головаївську шелінгас із Керчі привезли. По 6 рублів кілька, а риба без кісток. Я кажу, хто не може бути? Вишки, що не може. Були в мене у комарі бджоли. Смерть, о,
чином люблю. Вже маєте помирати чи що? Співай! Помагай! Щоб я вас не скакав, все зміняв. Купили право, люди. Слабо, слабо. Слабо. На 50 не тянет, не тянет. Слабо. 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 Сваху. Іди сюди до мене. Поговоріть, може він щось там уже говорить, може щось там щось скаже. Скажи, хай скаже, хай скаже по-хорошому. Скажи, дідусі, по-хорошому. Тільки голосно, щоб дядько цей почув. Да. Скажи. А ви телевізор звук заберіть. Виключте. А ну скажи. Як ти казав? Голосно скажи, як дідуся до дідуся казав. Іди по-хорошому. Кажи, кажи, скоренько. Як ти казав? Щоб дядько почув. Куди? Нахуй. Молодець. Нормально.
А до бабусі, як ти казав? А? А як ти до бабусі казав? А до Сережки, як ти до Олешки? Ні, відкрий. Відкрий. Йопою мать. Да? Казав? Дивись, або по телевізору виріжуть усе це, що тебе понавчали. Каже, ні, це таке, що не виріжуться, да? Каже, ми це не виріжемо, це буде довго помнити. Да? Да. А ну, помахай до свидання, ну, помахай до свидання, до свидання. Ні, тітя, він так голотиркою, ось сидіть. А ну, поздоровкайся з ним. А ну, давай, тако за ручки. А ну, тако за ручки, ну. О, і потьомай, потьомайтеся, ну, отако. Вітя, ну цьом лялю, цьом. А Вітя тебе зараз потьомає. А тепер Вітя лялю потьомає, потьомай лялю. Скоро. Дзеркало цінує, а тебе Вітя є. Дзеркало. Да, не хочеш? А де твоя мама, Вітя, де? Вітя, де мама? Де мама? Є, да? Є мама. Є мама твоя? Сережка, а як ти дідуся поздравляв вчора, як ти йому казав? Як ти йому казав? Він поцілував. А потьомай, дідуся, а потьомай такий, як ти її любиш? Крепко, крепко. Ой, він крепко любить дідуся, да? З днем рождения тебе. Скажи. Правильно, молодець. Да? Молодець. О, а Віня, ти ще нічого не кажеш? Ні? Ти ще нічого не кажеш? Не будемо. Скоро. Це там, он там воду п'є. Ми то з перебою. Чи не на день народження він вчора був? Похмиляється, да, похмиляється. Далі. Да, трохи суша. Да. Буває, значить, хорошо відмітно. Все, да. То візьми і ти б зі тіді визу. Туди коло Олега візьме, то візьми другу бутилку оного. Та й це, да. Що ти була в дяді на імені, нахипіла з горла. А вчора не була я там. А ти була вчора пила з горла, там є? Як... Ні, з горла не пила, з під носом йшла. Саня це, Саня Бутля. Сьогодні не міг. Дядя каже, як без сороковка, то ти б знайшов, а бутля кая не боїш. Стоїть на столі такий здоровий. Я ж кажу, Саня, біжи, бо я ж давно такого біжи, Саня, поналий. А вас ще ж не було. Не було. Я кажу, Саня, біжи, налий. Пускайте дядю на землю. А він каже, я не знаю це. А він каже, я не знаю, такого там на столі стоїть, кого такий бутля за ближки, як ти. Сироз. Ой, дядю, поправ цю прическу, ви ж таке старше. Діда, ти зараз тоді. Діда, Ірка Оля, а ти все там Звідти. Вітя, йди до мами. От так тобі буде пам'ятка. Звідти, звідти. Вітя, йди до мами. Йди до мами. Йди скоренько. Ні, не хочу там на ханю. Ні, йди до мами. Йди до мами. А щось дай йому, щось замани. Ні, так, щоб він йшов. Скажи, на. На, сяще, на. На, сяще, на. Це йому не підходить. На, бідь, надо йому. А це підійде? А на до бутилки підеш? О, бігом! О, все. Весь, наверно, в діда. Смотря якого? Що, не нравиться? На. Скажи, тяжка, здорова така, да? Тільки поверни його. До себе, до себе. До себе розумі. Бери його таку. Та я буду бачити очки. За мене держись. Та ні. Не хочу. Ти візьми таку за руку. За ручки візьми його, Свят. Що ти хочеш? На. Іди. Таку за ручки. О, так, так. О, о, о. Іди, туди. О. А ну, помахай до свидання таку. Вітя, куди ти йдеш? Ну, хай вже йде, хай йде. Помахай, я йду до свидання. Сам переходь. О, теж буде знімати, да, Вітя? Все. Щось буду сказати. Ти так вродив? Криві, така, помагай. Помахай до свидання, така, помахай. Помахай, Вітя. Помахай, така, до свидання, до свидання. Ти чи спати вже? До свидання. А ну помахай до свидання, Вітя, пока. Пока, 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 пока. Пока, пока. Пока. Ну пока помахай. Помахай. Він дивиться туди ж внимательно. Він бачить, що ж це. Дивиться, да? Сережка, а як ти любиш дядька Олега? Ну, як дядька Олега любиш? Ой, махається. Пока, Вітя, пока. Куди ти? Щось там достає. Боже, почекайте, бо це ж...
Ні, то скакай. Скакай тако. Давай, скакай. Скакай, то я тако геби ту. Давай, скакай, бів. Ова! Десант готов. Да. А! Все? А что там? Ще? Чи ні? Давай ще. Давай ще. Давай ще. А хто ж там такий? А ну давай. Моя мама. А ну, вона. І. Ну, скакай. Ова! Що? Да. Ти сюди. Ой, Игорь! Иди сюда. Что там? Хай расскажет, где мама у него, где папа, где А где папа? Нема. А где? А где это папа? Нема. А мама где твоя? Я пошел на блядь. Где? Куда? Не чую. Голосно скажи. Все, не блядь. О, о, це вже а сам мама де? А мама де? Папа, все, не блядь. А мама куди пішла? Не блядь, тоже. Тоже на блядь. А тетя де? Кинула. Каже, кинула і спит. Кинула. Спит. Ке п'яна. П'яна. Вона напилась, як свиня, так? Да? Поцілуй, дідушку, поцілуй. Обніми, крепко поцілуй. Обніми. Ти ж любиш свого дідушку? Да, йди, Галя, яка поприходили. Оля, років, скільки він важить? Що він вміє, що не вміє? Що він любить їсти? Що не любить їсти? Розказуй. О, я б сказав, що вже годик йому. Вже рік йому їсть, так? Да. Ну, почти вже. Ну, майже рік. Не рік, а що ж ти? Годик. 10 кілограм важить. Так, 10 кілограм. Бачу, трошки ходить, так? Починає вже ходити. Трошки повернися. Повернися також на тебе. Так, починаємо ходити. Що він любить їсти? Солодкі в основному, сладості всі. Любить, так? Вітя, що він ще любить? Банани любить. Банани любить, так? Африканська дитина. Все, значить, садіть дерево бананове. Так і будем робити. Раз банани любить. Все добре. Ну, порухай таке до свідання. А ну, я його не бачу, він профіль до мене. А ти взять фотографілювався, га? А ну, хай дивиться на мене, я їм зараз так покажу, які в нього очі гарні. А ну, на мене, подивись. Диві, диві туди. Оліга, дивись, там. А він до свідання махає. Так, так. Помахай бабусі, пока. А ну скажи, хай поцілує маму. А ну тьом маму, Вітя, тьом. Тьом маму, тьом. Ой, так, ось хорошо получилось. Ти приболів, так? Ну що ж, така зима у нас грипова. А що ж ладить поболів там? Ну, від кашля. Так, вони від кашля ти не вмієш, ці дітки. На-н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 а